Осіння історія про день, ніч і сонце. Жила собі високо в небі красуня світлий день. Вона була весела, золотокоса і дуже любила гуляти небом. Щоранку вона розгортала свої теплі промінчики. Будила пташок, розсипала блискітки по траві. Та кликала дітей гратися на дворі. А поруч жила з нею тиха ніч, темноволоса, спокійна та лагідна. Вона приходила, коли день стомлювалося, і вкривала землю оксамитовою ковдрою зірок. Улітку день була така енергійна, що зовсім не хотіла поступатися ночі. Вона бігала небом майже до півночі і тільки на хвильку дозволяла ночі побути з місяцем і зорями. «Ти відпочивай трохи», – лагідно казала їй ніч, – «бо скоро прийде осінь і сили тобі знадобляться». І справді, одного ранку повіяло прохолодою, листя почало жовтіти, і до неба прилетіла осінь у золотому плащі. «Деньку», – молила вона, – «настав мій час. Людям треба більше спокою, тваринам відпочинки, а землі тиші. Дай і ночі трохи побути довше». День зітхнула, поглянула на небо, на втомлене сонце і погодилась. «Гаразд, осене, хай ніч подовжиться, а я трохи скорочу свої мандрівки небом». Відтоді щоранку сонце сходить трішки пізніше, а ввечері ховається раніше. Ніч довше співає свої тихі колискові. А день готується до зими, набирається сил, щоб знову довше світити навесні. І тільки дітям здається, що день засинає занадто рано.